Це перехрестя вулиць Карпенка-Карого за Дворецькою Чорновола, що у Луцьку. Водій Андрій щодня їздить цією дорогою. Каже, трафік транспорту у цьому місті шалений. Страшно. А як можна? Тут можна колеса погубити. Доки дві машини рушить, то 10 стоїть в черзі. Цей світлофор працює в стандартному режимі. Поряд з цими вулицями шиномонтаж. Працівник Сергій Редька каже, за півроку, що працює тут, лагодив не одну автівку, яка вскочила у яму на дорозі поруч. Якщо швидко буде їхати, то, звісно, і диск, і підв'язка, і колеса може пробити від удару. Такі от ями в таких глибинах, то вони вважаються це опасним, якщо на швидкості їхати. Кореспонденти Суспільного поспілкувалися з водіями. Цей відрізок дороги вони коментують так. Просто ужас. Їду я просто. Це тільки бере одну підв'язку робить. Подивіться, як тут проїхати. Ужасно, колеса пробиваються. Хай латають. Вони вон центр вже полатали вроді. Бо я тут вже все знаю, де як їхати. Дуже противно. Ну подивіться, які руїни. Просто дорога. Тобто всі знають, що тут ями є, і ніхто не робить. Востаннє це перехрестя ремонтували навесні, каже директор департаменту житлово-комунального господарства Луцької міськради Микола Усіюк. Ми там провели відповідний ямковий ремонт, підсипали відфрезованим асфальтобетоном, навесні робили холодним асфальтобетоном, як тільки зійшов сніг. Плануємо вже буквально на цьому тижні, можливо, навіть завтра розпочати ці роботи на перехресті. Загальна вартість робіт близько 1 400 000 гривень. Зі слів Миколи Усіюка, відремонтувати перехрестя планують за 2 тижні. Надія Панасюк, Сергій Данилюк, Віктор Легінковський. Новини на Суспільному. Луцьк.